Зростає кількість жертв буревію Флоренс, який обрушився на східне узбережжя Сполучених Штатів. Ще двоє жінок потонули у поліцейській автівці. Обидві були пацієнтками психіатричної лікарні. Їх перевозили у місто Дарлінгтон для виписки. Поліцейські з машини вибралися. Вони намагалися витягти і пацієнток, але двері заклинило. Загалом на цей час відомо про 37 загиблих. Крім того, стихія завдала чималих збитків, найбільших у Північній Кароліні. 350 тисяч жителів штату залишилися без електропостачання. Досі перекрито тисячі кілометрів автошляхів. І нагадаю, ураган Флоренс атакував схід США наприкінці минулого тижня.